привітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про те, як не втратити. Не втратити і зберегти історико-культурну спадщину Ужгорода. І саме про це нам розкаже і поділиться своїм досвідом Тетяна Літераті, це журналістка, авторка проєкту «Втрачений Ужгород». Вітаю вас. Доброго дня. Що ж, власне, почнемо з того, чи справді в Ужгороді стоїть так гостро питання збереження історичної, культурної, архітектурної спадщини? Так, це гостро питання зараз справді стоїть не тільки в Ужгороді, в інших містах і Закарпаття, і України так само. Ми бачимо, що і в Одесі постійно якісь руйнуються будівлі, так, старовинні, і в інших містах. У всіх. Тобто це така проблема, яку треба вирішувати в Україні комплексно, працювати над покращенням, вдосконаленням законів щодо збереження архітектурної спадщини. І так само потрібна якась дієва структура, яка буде наглядати за тим, що перебудовується, що змінюється так жорсткіше. Як на мене, то в Ужгороді потрібно зберігати все, що старіше 80 років, тому що в нас дуже багато цікавих пам'яток. І навіть якщо будівля не є пам'яткою архітектури, що часто так є, люди думають, що будівля не є пам'яткою архітектури, то її можна руйнувати. То, на мою думку, ні, тому що вона так само творить картинку Ужгорода і, можливо, ця стара будівля і не є якоюсь унікальною, ніхто там унікальний не жив, але якщо ми її зруйнуємо, то вся вулиця втратить своє обличчя. Як, наприклад, на вулиці Собранецькій, на куті, на підйомі на вулицю Кошицьку, були невеличкі маленькі будиночки, дуже старенькі і взагалі вони ніякої цінності так історично не складали, але там можна було подивитися, як виглядала колись вулиця Кошицька. Тоді вона була глибока, з її винними підвалами, вона була така завжди, там ночами, вечорами збиралися люди, пили, просто на вулиці розкладали столики, пили вино. От, яка вона була? От ми тепер взагалі не побачимо, тому що ці будиночки знесли, побудували великий житловий комплекс «Город», який сам по собі виглядає дуже гарно, тобто це цікава нова архітектура, але мені все рівно дуже шкода тих маленьких будиночків, якими б страшними насправді вони колись не були. Власне, а з чого все почалося? Дослідження, проєкт, друк книжок «Втрачений Ужгород». Моя цікавість до архітектурної спадщини, вона почалася саме от з проєкту «Втрачений Ужгород», який з'явився вже 6 років тому, тобто з цього року в грудні буде вже 7 років проєкту. За цей час написано мною дуже багато статей, близько 300, про різноманітні будівлі Ужгорода. Не тільки про них, але і про це, зокрема. І саме це надихнуло мене, наштовхнуло на те, що ми дуже швидко втрачаємо. От написала я про якусь будівлю або про родину, яка там жила. Дивлюся, будинок вже змінений, перебудований. І як на це реагувати? Мені було боляче, наприклад, мені було неприємно. І я якось так втягнулася в те, от мене запросили в консультативну раду з питань охорони культурної спадщини при Закарпатській ОДА. І я хоч, в принципі, я не можу давати ніяких порад, що можна перебудовувати, що не можна. Я дуже сумнівалася, чи потрібна я тому органу, але погодилася потім ходити на засідання. В першу чергу тому, що я хотіла знати наперед, що планується в місті перебудувати. Не тоді, коли вже будівля зруйнована, а на тому етапі, коли її тільки планують зруйнувати чи перебудувати. І так і є. Ми зараз, цей консультативний орган засідає приблизно раз на місяць, приносять проекти з планами, що в місті планують перебудувати. Взагалі це всієї області мало би стосуватися, але приносять, як правило, тільки плани в Ужгороді. В Мукачеві, в Хусті, мені здається, там набагато слабше це працює, ніж в Ужгороді. І без дозволів набагато більше перебудовується насправді. От, і ці проекти приносять на консультативну раду, і ми їх погоджуємо, рекомендуємо, можна перебудувати цю будівлю, чи знести її, чи ні, чи все-таки вона становить якусь архітектурну цінність. І от так і почалося, в принципі, моя зацікавленість саме архітектурно-історичною спадщиною міста. І саме відтоді, це вже 2 роки, десь я почала розуміти приблизно,
оці всі речі. Я і тепер, звичайно, не можу це так фахово пояснити, як архітектори, як це там роблять культурологи, мистецтвознавці у нас, члени ради. Але я голосую так, як мені підказує серце. Знаєте, як мені здається, як буде правильно. І, звісно, ніяким чином не за гроші, як, можливо, дехто думає. І зараз маємо на виході вже три книжки «Втрачене у Ужгороді». Розкажіть детальніше про них. Проєкт цей «Втрачене у Ужгороді», він для мене, звичайно, вже дещо більше, ніж робота проста. Я як журналіст, якби професійно, тому що я закінчила кафедру журналістики ОЖНУ, десь зрозуміла свого часу, що я себе вичерпала в тому плані, що я не хочу вже робити таку буденну репортерську роботу, побігти на якійсь там прес-конференції, написати щось те, що говорять інші. І от цей проєкт дав мені змогу розкритися як журналістою і вирости, я впевнена. Тому що це вже більше дослідницька робота. Не письменницька, як багато хто каже, тому що я не вигадую те, що пишу в своїх книжках. Тобто це не вигадки, так? Це все-таки публіцистика, це дослідження. Він вже десь, в принципі, вийшов за межі якогось журналістського суто проєкту, оскільки вийшли книжки. Так? Але для мене він все-таки залишається основною роботою, тому що це прекрасно, коли те, що тобі подобається, ще тобі ще за це платять. І в мене той самий випадок, коли та робота, яка приносить мені велике задоволення, є моєю роботою, за неї мені ще й платять. А книжки, до речі, їх є 4, якщо брати до уваги угорський переклад перших двох книжок. Ми виграли гранти в Будапешті в 2019 році. Вийшла книжка, якби вона не називається «Втрачений Ужгород» угорською, вона звучить інакше. «Мульт і дезюшито унгварон». Якби між це дуже важко перекласти. Тобто прогулянка Ужгородом між часом якось така, от міжчасова така. Отак. Пані Тетяно, за кожною книжкою стоїть чимала робота. Тобто це архів, це спілкування за кордоном із різними особистостями. Як це відбувалося? Дай Боже тому, хто придумав інтернет, тому що зараз завдяки інтернету я маю змогу знаходити нащадків наших відомих родин по всьому світу. Це і США, і Ізраїль, і навіть востаннє така знахідка моя – це праправнучка першого мера Ужгорода 1870 року, я її знайшла в Венесуелі. Поспілкувалася з нею і, знаєте, що цікаво, навіть не вона мені більше дала інформації, а я їй більше дала інформації про її прадідуся, і це її дуже потішило, і навіть вона його ніколи не бачила, а я знайшла його портрет, і я коли її надіслала, то вона була теж дуже зворушена, тобто це таке часто не тільки люди, нащадки відомих родин і не дуже відомих дають мені інформацію, але це такий процес в обидва боки. І вони теж багато чого отримують і передають цю історію своїх родин своїм дітям і онукам. І це теж для них багато чого значить. Тобто я сподіваюся, що взагалі ці книжки, вони будуть корисні. Вони не для туриста, вони саме для мешканців Ужгорода, нинішніх і колишніх, які вже теж роз'їхалися по всьому світу. Вони для тих, хто трошки знає історію Ужгорода, так от поверхнево, але хотів би дізнатися про це більше. Тобто це книжки все-таки для підготовленого читача, я би так сказала. І чим далі, тим вони стають такі глибші, ще такі вущі, не глибші, вущі все-таки. Тому що третя книжка «Професії підприємства», вона взагалі про такі та специфічне про професії підприємства, які працювали в Ужгороді в дорадянський час. Ну і це ще менш туристична книжка. А наступну, от я в цьому році планую її видати, якщо все буде добре, вона про мерів і Ужгорода до воєнних часів. Ну тут ще, мабуть, менше читачів на неї зацікавляться. Але так є, мені хочеться чим далі, тим все глибше і глибше копати. Тому
теми і книжки от такі є, як є. Обрати з якусь історію з-поміж тих 300, про які я вам казала, це таке, як з-поміж дитини обрати улюблену. Це над всіма ними я працювала приблизно однакову кількість годин і старалася всі їх продумати, пропустити через себе, тому мені важко сказати. Але за цей час в мене така з'явилася улюблениця, про яку я часто люблю розказувати, особливо чиновникам. Знаєте, у нашого мера міста і губернатора Костянтина Грабара була дружина Єлизавета Грабар. І от я її завжди ставлю в приклад, тому що ця жінка, вона заснувала в Ужгороді благодійну кухню, яка існувала 15 років. 15 років поспіль кожного буднього дня ця жінка годувала школярів, які з бідних сімей, які часто, от газети писали, що часто це їхній єдиний гарячий прийом їжі на день, який вони мають, прийшовши в цю благодійну кухню. І в 30-х роках, уявіть собі, тих школярів щоденно приходило в руську кухню 600. 600 дітей вона годувала, особисто розносячи тарілки з іншими відомими дружинами, відомих чиновників, юристів, лікарів. У них була така, вони самі не працювали, ну такий був час, так, тоді жінки там відомих людей заможних не працювали частіше за все. Але вона присвячувала весь свій час оцій благородній справі. От нині ми навіть часто не знаємо, як звуть дружину наших мерів і губернаторів, правда? А тим більше про те, чим вони займаються. Чи бачать вони місто тільки, коли їдуть на манікюр, наприклад, з вікна автомобіля? Чи бувають вони на якихось заходах? Ну, я не бачу їх ні на жодних заходах, ні на благодійних, ні, не знаю. Я собі бачу все-таки дружин наших відомих людей, особисто та й політиків, як активних жінок, які теж щось роблять, які є хорошим тилом для своїх чоловіків, які дбають про їхнє хороше ім'я і які насправді роблять якісь хороші справи. І от намагаюся цим прикладом, розказуючи про Єлизавету Грабар, про те, як вона працювала, надихнути жінок наших політиків на те, щоб вони теж ставали активнішими. Пані Тетяно, а «Втрачений Ужгород» відеоверсія – це продовження цього проєкту чи це окремий? Проєкт «Втрачений Ужгород» відеоверсія, він є продуктом грантового проєкту, який ми виграли від Українського культурного фонду. Цей фонд допоміг нам зреалізувати давню мрію таку, створити відеопродукт «Втраченого Ужгорода». Вже багато років ми про це думали, всією редакцією говорили, навіть починали щось робити. А тут, вигравши цей грант, ну, вже подітись нікуди. Так, це був такий чарівний копняк, що треба це нарешті зробити. Команда в нас така дуже хороша, професійна. Головним керівником проєкту є наша колега, телевізійниця з багаторічним стажем Галина Ярцева. Оператор Роберт Боднар теж багато років працює в тележурналістиці. Я виступаю як ведуча. Партнерами Закарпатський народний хор, експертами є відомі теж історики, культурологи, дослідники архітектури, такі як Павло Худіш, Олег Олашин, Ліна Дігтярьова, Михайло Джахман, це історик з музею. Плюс до кожної історії ми ще, до кожного відео ми будемо підбирати ще таких локальних експертів, можливо, які нам допоможуть глибше розкрити тему. Тобто це має бути 10 міні-фільмів, екранізовані історії «Втраченого Ужгорода», які увійшли до книжки, до однієї з чотирьох книжок, або ще не увійшли. Ми обрали дуже такі різні теми з єдиною такою ідеєю розказати про таке дуже, дуже різний Ужгород, але разом з тим дати щось таке, що об'єднує це все. Наприклад, ми розказуємо, перша наша історія, вона про синагогу філармонії, про те, якою була синагога колись, про єврейську громаду Ужгорода. Другу минулого тижня ми знімали історію про ромських музикантів братів Лані, про те, якою була відомою і насиченою ромська музична культура. У нас вже ж в кожному ресторані ромські ансамблі грали
і це був такий дуже великий пласт, нині втрачений, тому що, як ми розкажемо в цій історії, як нам розповів ромський журналіст, наш колега теж Віктор Човка, нині взагалі ромських музикантів можна на пальцях порахувати. А про те, щоб вони займалися, грали в корчмах, наших якихось ресторанах, і мови немає. Ця культура втрачена. І ми би хотіли все-таки підняти її, все-таки розказати про неї, згадати забуті прізвища, щоб все-таки відродити, щоб ужгородці знали свою історію. Власне, ваш внесок, безумовно, в підтримку і розвиток Ужгорода неоціненний. Але що все ж таки треба зробити ще ужгородцям, владі, не тільки для міста, а взагалі на різному рівні, і в тому числі на рівні України, для того, щоб все ж таки не втратити, зберегти? Ну, от про закони, так, про те, що все-таки на законодавчому рівні треба вирішити це питання і жорсткіше врегулювати, я вже сказала. А зі свого боку, все-таки бачу основним завданням популяризувати. Як я помітила, чим більше років проєкту «Втрачений Ужгород», тим більше в нього читачів, тим більше людей, які мені кажуть, що ми цього нічого не знали, а коли ми читаємо ці історії, ми зовсім по-іншому відчуваємо місто і починаємо його цінувати, те, що ми раніше не помічали. Є в нас така хиба людська, що ми часто ходимо містом, не тільки Ужгородом, і, якщо це наше рідне місто, і не помічаємо, наскільки воно гарне. Ми звикли до того, це таке для нас буденне, і коли приїжджають до нас туристи, дивляться і захоплюються цим, то навіть іноді так дивно стає, що ж вони в цьому побачили такого, ну там собор як собор, так? А насправді, якщо розказати, в чому його цінність, в чому унікальність цього об'єкту, то це, ну, можна відчути і краще зрозуміти, і полюбити. І от тому я і погоджуюся також проводити екскурсії містом іноді. Я роблю це дуже рідко, тому що я не екскурсовод і, в принципі, не дуже вмію це робити. Це все-таки треба цьому вчитися і десь і тренуватися, головне. Але я часто, ну, не часто, але я іноді проводжу екскурсії, щоб показати своє ставлення до міста і розказати щось таке, чого люди не знали, і знову таки десь своїм захопленням заразити по-хорошому інших людей, теж їх примусити задуматися про те, а якою була ваша родина. А давайте ви запитаєте у своїх бабусь, дідусів, завжди прошу про це, і дітей так само, коли розповідаю їм в школах. Запитайте у своїх бабусь, дідусів, де вони народилися, де вони навчалися, як вони познайомилися. Більшість людей цього не роблять. А з цього починається відродження якоїсь пам'яті нашої маленької сімейної, а від неї вже і всієї іншої історії більшої. Так? Тобто, ще раз, запитайте і ви у своїх, якщо не знаєте, про все, от це варто берегти. Що ж, я обов'язково розпитаю своїх і дідуся, і бабусю, і вам раджу зробити, глядачі, те ж саме. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.